працюємо і голосуємо. У день виборів і журналісти М-студіо не могли не скористатись своїм правом голосу. Це ж громадянський обов'язок. Черги, натовпи і скупчення. На дільничній виборчій комісії номер 210-679 в день спостерігався справжній виборчий ажіотаж. Люди хоч були і в масках, та про соціальну дистанцію тут не може бути й мови. Декотрі виборці, ймовірно, аби швидше справитись із голосуванням, починали писати в бюлетенях ще до входу у кабінки. За словами спостерігачів, вони повідомляли виборцям, що так робити не можна, а ті пояснювали, що лише перечитують бюлетені. Голова ж ДВК розмовляти з нами взагалі відмовилася навідріз. А щодо самих голосуючих, то вони залюбки розповіли, які надії покладають на обранців, за яких віддали свій голос. Порядки мав, порядки. Бардак у городі, бардак великий. Так, так. Для мене це важливо. Так. Я чекаю, що велодорожки треба би зробити. Це дуже актуально для наших дітей. То трохи покращити вивіз сміття із контейнерів. Ну так важливо, щоб у нас все було добре в місті, щоб щось робили вже. Ми ж доєднуємось до сподівань закарпатців і віримо, що почесні крісла влади та депутатського корпусу займуть гідні обранці, які допоможуть втілити мрії у життя.